Докладніше про те, як живе зараз Миколаївщина, поговоримо із Ганною Замазєєвою, головою Миколаївської обласної ради. Вітаю вас, пані Ганно. Вітаю. Тож давайте розпочнемо із оперативної ситуації. Повідомлялося, як я вже сказав, про нічні вибух і в Миколаєві, і не тільки, і в області. Розкажіть, будь ласка, де саме були прильоти? Це були ракети, артилерія. Що відомо на цей момент про наслідки? З вчорашнього дня почалися дуже багато прильотів РСЗО з використанням піони. У нас вчора дуже багато людей з мирного населення зазнали поранень. 21 людина, одна людина загибла, один хлопчик був важко поранений, зараз в реанімації. Ніч була не виняток, обстріляли місто Миколаїв. За ніч це було три приблизно прильоти, 1-12 час години ночі і вранці. Але зазнали найбільших пошкоджень саме територіальної громади поблизу Миколаєва. Це Корениха, буквально 20 кілометрів від центру міста Миколаєва. Ракета влучила в п'ятиповерховий будинок, де загибло станом на декілька годин тому дві людини. Зараз розбирають завали і приблизно 10 важко поранені. Зараз по обіді була обстріляна Березнюгуватська громада, де загинула медсестра, пенсіонерка та 5 людей зазнали цивільного населення важких поранень. Зараз вони направлені до лікарні. Тож, що можу сказати? Це постійний мікс і ракетних пострілів, і використання артилерії. А розкажіть, будь ласка, більше про цю дводенну комендантську годину, яку оголосили в Миколаєві. Ситуація з диверсантами, колаборантами, вона настільки серйозна? Можливо, сьогодні вже відомо про якісь результати цього полювання на них? Ні, на сьогодні ще результати ми не дамо, оскільки не можна розкривати будь-яку інформацію протягом, яка триває ця комендантська, протягом цих двох діб комендантська година. Зараз проходять перевірку всі мешканці Миколаєва. На виїзд дозволяється тим, у кого були куплені заздалегідь квитки при наявності квитка та документів, в принципі, можна покинути місто. Всі, хто в місті, вони закупилися продуктами, водою, та продовольчими товарами заздалегідь на декілька діб. В принципі, населення розділилося на дві частини. Перша, яка вирішила, що їм краще відпочити і навіть поспати, і виїхали за рамки області. Вони проходили перевірку вчора на блокпостах. І ті, хто залишилися, і хто проходять перевірку зараз. В принципі, люди нормально до цього ставляться, тому що розуміють, що це надалі безпека всього міста. Колаборанти і сепаратисти, так, вони є. Сказати, що їх багато, ми не можемо сказати, але справа поділяється, мабуть, на три етапи. Перше, винайти їх, потім засудити, не дозволяти їм виходити під заставу, тому що наш народ готовий чинити самосуд над ними, тому що всі, хто постраждав, їх сусіди, близькі родичі, житлові будинки, все їх мирне життя, вони цю злість переносять на колаборантів. Тобто випуск будь-який їх під заставу загрожує навіть їм самим і їхньому життю. Вважаємо, що як найкраще їм залишатися у в'язниці до кінця, або до нашої перемоги. Тож, або відправляти їх туди, куди вони, на кого вони працюють. Тож, чекаємо результатів. Сподіваюся, що в понеділок правоохоронні органи нададуть і дозвіл на розповсюдження цієї інформації і самі оголосять свої, скажімо так, пошукові роботи і скільки колаборантів та сепаратистів було знайдено. А от ви сказали, перевіряють жителів Миколаєва. Що мається на увазі? Це документи в них на вулиці перевіряють чи по домівках ходять? Як це відбувається? Ні, виходять прямо по квартирам, перевіряють кожну квартиру, перевіряють документи, перевіряють телефони мобільні, все. Угу, зрозуміло. Зараз рашисти розганяють фейки про те, що Миколаїв от-от візьмуть. Наталія Гуменюк, зокрема, заявила, що це спроба підірвати дух місцевих жителів. Розкажіть, які зараз настрої серед населення? Чи вдається росіянам підірвати цей дух? Сказати так, так, цю тему обговорюють на кожній вулиці, в кожній домівці, але це не підриває дух населення. Взагалі нас із середини підірвати навіть неможливо. Це розпалює більшу ненависть і агресію до всіх, скажімо, до всього народу російського. На сьогоднішній день люди це обговорюють, дух не підірваний, всі готові і супротив населення дуже великі, всі готові
далі працювати на перемогу. Ніхто масово місто не покидає. Зараз з міста залишилась приблизно 1/3. Так, це дійсно є, але це сталося ще в травні, березень, квітень, травень. Люди покидали місто дійсно, тому що основним таким проблемою, яка посилила людей покинути місто, це була відсутність водопостачання. На сьогоднішній день, в принципі, люди, всі, хто вже звикли до цього, налаштувалися і можуть собі дозволити жити в таких умовах, тобто розрахували всі свої сили, можливості, вони залишились. І лише ці фейки і ці розмови не підривають дух і не змушують людей прийняти інше рішення. З боку влади надана можливість евакуюватися, хто хоче, і місцева влада, і обласна влада. Курсують автобуси щотижня. Скажу так, до цього тижня ці автобуси були напівпусті. Ми відправляли на Львов, на Одесу. На цьому тижні він був заповнений, але взагалі не було черги. Все, покидали, в принципі, мами з дітьми. Ну, так, і от нещодавно Віталій Кім сказав, що обов'язкова евакуація на Миколаївщині наразі не планується. Розкажіть, будь ласка, про гуманітарну ситуацію в регіоні. Наскільки потужний волонтерський рух, наприклад? Скажімо так, дійсно, всі розподілилися, в нас зараз є ЗСУ, медики, волонтери, які закривають це коло, і все інше мирне населення. Гуманітарна ситуація теж надто складна, оскільки в нас великі проблеми з питною водою, всі знають, і навіть технічна вода, її важко назвати технічно. Але щоденно міська влада працює над тим, щоб вирішити це питання. Ми щодня майже б'ємо скважини, щоб люди могли мати доступ до питної води без обмежень протягом дня, а не лише привозна, тому що її не вистачає на, ну, тобто ти завжди обмежений в її кількості. По-друге, продовольчі товари. Вони для багатьох людей в Миколаївській області зараз є єдиним шансом взагалі прокормитися, тому що 80% бізнесу зупинилося все виробництво, яке є в самому Миколаєві. Тобто 80% людей, які були зайняті до цього, до воєнного стану, зараз залишилися без роботи. І що на ті обстріли, які ми отримаємо по інфраструктурі, по об'єктам, по сільськогосподарським домогосподарствам, вони все більше і більше лишають більшість людей без заробітку. Тож гуманітарна допомога дуже нам зараз потрібна. Ми дякуємо великим всесвітнім організаціям, таким як ООН. Вони налагодили зараз постачання до нас. Ми сподіваємося, що воно збільшиться з наступного тижня. І майже всі гуманітарні штаби зараз співпрацюють і надають якомога більше. Ми щоденно розширюємо коло тих людей, кому потрібна ця допомога. І намагаємося, окрім зараз навіть продовольчих товарів, роздавати і допомагати людям наповнювати домашні аптечки. Оскільки у людей не вистачає коштів на те, щоб закупити ліки першої необхідності. Тобто ти можеш отримати це в лікарні, але не завжди людина йде до лікарні за звичайними жаропонижуючими. Зрозуміло. Я дякую вам, що ви знайшли для нас час. Нагадую, це була Ганна Замазієва, голова Миколаївської обласної ради.